Будувати садочки традиційна передвиборча обіцянка Володимира Карплюка. На початку червня колишній міський голова Ірпеня в рекламному відеоролику проанонсував початок підготовчих робіт зі зведення нового дошкільного закладу у Михайлівці-Рубежівці. Нагадаємо, що минулого року Карплюки команда провели так звані слухання по приєднанню цього населеного пункту до Ірпінської ОТГ. Зараз їх оскаржують у суді, а тим часом в селі хутко виділяють землю лідеру партії Нові обличчя. На якому етапі будівництво садочку зараз дізнавалася Мілена Терещенко. Новий корпус садочка буде розрахований на 100 місць. Тут розмістяться середні та старші групи. Запланували його дуже яскравим і комфортним для дітей. Це фрагмент сюжету телеканалу ITV. В ньому екс-мер Ерпеня Володимир Карплюк розповідає про початок підготовки будівництва нового дитячого садочку у михайлівці рубежівці Все, що від нас зараз залежить організаційно. Ми допомагаємо і робимо таким чином, щоб вже роботи розпочалися зараз. Сюжет вийшов у ефір 26 червня. Ми вирішили перевірити, як йде підготовка будівництва нового дитсадку. Приїхали, а на майданчику пусто. Все, що залишилося від обіцянок це плити, які так активно піарили в сюжеті. На білому дерев'яному паркані замість паспорту об'єкта, рекламні плакати з лозунгами про підтримку дошкільної освіти у селі. А в реальності нема ні садика, нема куди дітей. діти до того, що матері кидають роботу і сидять з малими дітьми, бо нема де пристроїти дитя. Тим часом Володимир Карплюк і його команда вже встигли зайнятися деребаном землі у Михайлівці-Рубежівці. Тут вже розділили 15 гектарів між ексмером ірпеня та наближеними до нього особами. Цільове призначення деяких ділянок вже перевели під багатоквартирну забудову. Хоча місцеві жителі говорять, інфраструктура їхнього села до появи висоток не готова. У нас і так проблема з перенаселенням. У нас не вистачає садочків, шкіл. Не справляється каналізація, і наші дороги не витримують уже перенаселення, тому що щоб виїхати з села Рубежівка на Київ, образно говоря, якщо виїхати з Рубіжовки всі, ми до Києва попадаємо в дев'ять, в десять. Наші журналісти дізналися, кому та якась земельна ділянка у Михайлівці-Рубежівці дісталась. Детальне розслідування про земельні схеми команди Карплюка. Дивіться на нашому каналі наступного тижня. Мілена Терещенко, Світлана Гуренко, Богдан Ляховець, Владислав Липинський інформаційна агенція Погляд.